Коломийський державний лісгосп очолив Василь Санітович. До цього він понад 30 років віддав улюбленій справі. На посаду прийшов із новими ідеями. Та головне, про що мріє керівник – це добробут його співробітників. Із новим очільником лісового господарства поспілкувався Богдан Малецький. Василь Санітович із родини лісівників. Всі його родичі займалися цією справою. Він згадує і про батька, і про діда, і про дядьків, котрі всі роки свого життя віддали лісу. Тому вибір свого життєвого шляху вважає правильним. Після закінчення школи пан Василь одразу пішов працювати у ліс. Після закінчення школи я відразу пішов працювати в ліс. Працював простим робітником. Потім десь порядка 3-4 місяці працював трилювальником лісом. Конем трилював ліс. Після того був направлений Коломийським лісовиком 76-му направлений на навчання у Львівський лістехнічний інститут. Після закінчення Львівського лісотехнічного інституту повернувся працювати у лісокомбінат Коломийський. Тоді працював майстром по лісоексплуатації у Березькому лісництві, тоді ще Березьке лісництво Косівському району належало до складу Коломийського лісокомбінату. Десь пропрацював 3 роки, там вже вроді 3 роки майстром, був переведений у лісокомбінат інженером-технологом по лісорозробці. Розробка. І так до теперішнього часу працюю в Коломийському вже держлісгоспі. Так як було створено Коломийський держлісгосп на основі Коломийського лісокомбінату. І хоча досвіду у нинішнього керівника підприємства достатньо, очолювати великий колектив на початку було дещо навіть страшно, стверджує він. Однак Василь Санітович швидко справився із переживаннями та приступив до виконання своїх обов'язків. Якщо по-чесному, то трохи було страшно, бо якщо ви знаєте, що Коломийський держлісгосп в управлінню, він стоїть по лісовому діяльності на досить високому рівні. І тим більше, що тут був дійсно працював до мого дійсно лісівник, заслужений лісівник України Равлюк Іван Петрович. Ну, я стараюся, може щось на перших порах не все виходить, але, кажу, старання, мусимо старатися йти до того рівня, на якому рівні працював Іван Петрович. Зараз у Держлісгоспі активно взялися за створення зон відпочинку. Лише за останній рік їх введено в дію 5. Та на цьому лісівники не зупиняються. У Василя Санітовича багато планів. Своїми напрацюваннями він поділився із нами. Є вже деякі напрацювання, є і ідеї. І ви знаєте, що любі ідеї – це їх зараз ввести, то є треба часу. Перше, що ми зараз будуємо, такий буде в нас магазин «Лісовичок» біля Шепурівської лісництва, це буде торгувати дарами лісу, будемо мати там і ягоди сушені, і гриби, і все. І також буде в деякій мірі, буде ширжиток, там будуть віники, будуть навіть для квасолі тишки. Отаке все буде ширжиток, буде це перше, що ми вже, що таке, що дійсно вже майже ще який півмісяці він буде вже задіяний, буде працювати. Ну, так само є по реалізації продукції, будемо робити більше для населення з верхніх складів. То не тільки буде магазин «Лісовичок», а буде там десь, ну я знаю, скільки там десь сотиків, десь буде з 15 сотиків, 20 відведено спеціально рекреаційні місця для відпочинку людей. За цей період, за це перше півріччя ми збудували 5 місць відпочинку, майже діючі є. Головне, чого хоче досягти на новій посаді керівник Держлісгоспу – це поваги від людей та добрих результатів у роботі. Бо, як він каже, треба достойно продовжувати справу своїх попередників, а люди повинні запам'ятати тебе лише із доброї сторони. Основним принципом мого життя і моєї роботи – це є перше – добробут колективу, щоб та людина могла, що вона дійсно, що вона працює на підприємстві, вона могла собі той, я не кажу вже там, бо знає які, але той мінімум забезпечити фінансовий цей. Це ріст зарплати. Перше, це ріст зарплати. Добробут тих людей, які працюють в лісовому господарстві. Так що Василь Санітович прийшов у Держлісгосп, щоб закінчити справу свого життя. І з високо піднятою головою розповідати своїм нащадкам про роки, проведені у лісовому господарстві. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».